Окей, що ж, сьогодні у нас буде Lightning Talk про криптографію Ruby і про модуль OpenSSL, точніше SSL. Я думаю, вже чули про цей модуль і знаєте, що це таке, і давайте з невеличким інтро. А може є в залі люди, які не знають, що таке криптографія? Ну добре, тоді про мене. Ну, тут пише, що я... Ну, тут пише про мене, що мені 14 років, я junior PHP-девелопер, дуже цікавлюсь Ruby, фронтендом, криптографією, мистецтвом, хімією та фізикою та іншими природничими науками. Тепер перейдемо до такої теми, як ключі. Трошечки нагадаю про публічні та приватні ключі, що для того, щоб зашифрувати повідомлення, потрібно мати відкритий ключ, а для того, щоб розшифрувати його, треба мати закритий ключ. Наприклад, Боб має відкритий ключ Аліси, і він бере його, використовує для того, щоб зашифрувати повідомлення М, він його шифрує, передає зашифровані дані Алісі, а Аліса за допомогою свого приватного ключу розшифровує повідомлення М і може його собі роздивитись. А тепер поговоримо про алгоритми шифрування. Які існують види алгоритмів шифрування? Це симетричні шифри, асиметричні шифри та хеш-функції. Ми сьогодні тільки розглянемо симетричні шифри, асиметричні шифри. Ну, хеш-функції ми не будемо розглядати. Вони, по суті, такі самі, як в Ruby, тільки з використанням криптографії. А симетричні шифри – це є... Вони є такими самими, теж мають публічний та приватний ключ, але типу ці ключі дуже збігаються. Їх дуже легко зламати, а от асиметричні шифри, вони вже є складнішими, в них набагато більше бітів. Там вже два різних ключа, вони не збігаються. І перше, що ми попробуємо робити, це реалізувати симетричні шифри на AES-256, тобто алгоритм шифрування AES-256 бітів. І ось тут є, я підключаю бібліотеку OpenSSL, змінна ципер вибирає алгоритм шифрування. Далі вказую, щоб ця зміна шифрувала. Генерую ключ рандомний. Далі генерую ініціюючий вектор, тобто, щоб включити інші криптографічні режими. І в зміні encrypted я шифрую значення, точніше текст, тест. І тут вивожу ключ і if. Ось, тут вже все указано стрілочками і розписано, що як працює. І тут вже я беру не AES-256, а беру AES-128. Тут вивожу ключі, але вони всі, як ви бачите, вони шифруються тупо рандомними символами. І можна дешифрувати, але воно буде як об'єкт, показуватися як об'єкт OpenSSL. Тепер будемо робити асиметричні шифри, тобто це RSA, публічні та приватні ключі. Ми також подивимося на DSA. І ось тут змінна кей. Я вставлю алгоритм RSA і ставлю йому 2048 бітів. Далі я створюю файл з приватним ключом, де він записується, і створюю файл з публічним ключом. І оці ключі, які ви вже згенерували, ви вже їх можете використовувати в своїх додатках, використовувати там на вебсайтах, там, де потрібні будуть криптографічні ключі, приватні і так далі. Також можна перевіряти, чи цей ключ є публічним, чи приватним. Тут вже стоїть DSA, тут йому поставив я 1024 біта. І... ось тут оцей нижній приклад, це вже є теж згенерований публічний ключ, але я його шифрую ще на додачу різними приватними, точніше різними рандомними символами. Тепер про криптографічні підписи поговоримо, трошечки яких реалізувати в цьому модулі. І щоб це реалізувати, тобто, ні, точніше, для чого вони потрібні? Криптографічні підписи потрібні для цього, щоб, наприклад, доказати авторство, що це повідомлення було надіслано вами і що ви є автором даного повідомлення. І ось, наприклад, підпис криптографічний Demianos. Вибираємо алгоритм підпису, створюється вже в зміні seek
підпис, і ось він ось так приблизно, як це показано на фоні, буде виглядати. Тепер поговоримо трохи про криптографічні сервіси. Можете використовувати KnuPG, Enigmail або XAMPP. Я використовую XAMPP, тобто це по алгоритму Jabber він працює. І просто вибирайте собі, що хочете на вибір. Можете використовувати також Pidgin, теж є такий open source проєкт. І тепер трохи про шифропанків поговоримо. Як стати? Шифропанки, це якщо що, це є неформальна частина людей, яка хоче досягнути повної анонімності та приватності, використовуючи криптографію. І тут іде декілька пунктів: анонімізовуватись, використовувати додатки і програмне забезпечення з відкритим вихідним кодом, не довіряти великим корпораціям, які мають програмне забезпечення з закритим кодом, Linux використовувати, розповсюджувати криптографію і розказувати всім про шифропанків. Може, хтось чув про криптопаті? Так. То якраз у ці тусовочки криптопаті там збирається дуже багато шифропанків, типу програмістів, хакерів, і вони є приватними, вони там є закритими дуже, не лишають по собі там якихось слідів, і там показують всякі... Вони ж якби скриваються. Там всякі криптографічні трюки показують і всяке таке. А, може в когось є питання? Ну, я казав, що просто збігається якраз. Він один просто. Так. Нема два. Угу. Ще в когось є питання? Яке? А цей підпис, він сильно відрізняється від правих ключа? Ну, тобто, видно було, що це трошки інше, а чи не є це просто альтернативою, якщо один додатковий тип, ну, який просто зашифрований? Тобто, в чому суть створювати ще якийсь підпис? Підпис? Ну, я ж говорив, що він створений для того, щоб підтвердити авторство. Ну, так. Чим він відрізняється від правильного ключа, ну, як ніби шарного? Ну, там є свій алгоритм шифрування підпису. У GitHub, наприклад, є підпис коміті. Ну, я знаю. Це, або, наприклад, цей самий GPG використовується при посилці емейлів. Тобто ти підписуєш емейл своїм ключем, і потім цей ключ публічний, ти публічний ще ключ викладаєш в спеціальні сервера. І, наприклад, у нас так були проблеми, коли хтось проламується в систему компанії, дізнається, хто з ким спілкується, хто як. І потім пише, наприклад, SEO від бухгалтера, ніби лист, типу, негайно переведи стільки-то грошей на такий рахунок. І це, тобто він підроблює все чітко, лист сходиться, e-mail сходиться, але оскільки ти використовуєш підпис, він не може зробити цей підпис на e-mail. І за допомогою цього видно, що письмо не підписано, значить воно відіслано якось дуже странно. Так само з GitHub комітом. Тому що GitHub хтось може закомітити, написати мій юзернейм, і воно реально напише, що це я закомітив. Я нічого не, потім не докажу, що це я не зробив. Але коли я підписую коміт, якщо цього підписа нема, значить хтось ребейснув або ще щось зробив. Але якщо він ребейснув, він вже не зможе підписати мій коміт. Тобто це підпис, це типу, підтвердження, що да, це я, це чітко я, ось дивіться, це я. Підписи якраз за допомогою ключів, тому що нікого нема цього ключа, як підписати це. Окей, дякую, це вже кінець.